Скажи мені, будь ласка, Європа розпочала переговори з Кремлем щодо України. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела. Голова Європейської ради Кошта вже двічі спілкувався з телефоном з високопоставленими російськими чиновниками, які близькі до Путіна, з метою підготувати потенційний ґрунт для більш змістовних переговорів у майбутньому. А втім, за словами джерел, ці контакти з Кремлем не мали результатів. Скажіть, будь ласка, за яких умов Кремль почне серйозно ставитись взагалі до переговорів, що саме може підштовхнути Путіна до зміни позиції, поглиблення паливної кризи, ще більша ізоляція Криму, внутрішні економічні проблеми чи лише стабілізація фронту? Є якісь припущення? Ну, по-перше, повинен розвіятись остаточно так званий дух Анкоріджа. Сморід, ти хотів сказати сморід Анкоріджа. Так. Щоб Путін остаточно зрозумів, що Трамп не буде грати в його гру. Бо поки що він думає, що в них є спільна мета. Вона, в принципі, десь приблизно була спільною, тобто просто у кожного своя мета конкретна стратегія, так би мовити, так. Трампу роз'єднана Європа потрібна для того, щоб, грубо кажучи, так, в його концепції Європа не повинна бути потужним кластером економічним, військовим і так далі. Це потрібно бути такий підтримувач снарядів в певному протистоянні з Китаєм. І через це, так би мовити, проекція йде на Росію, яка повинна бути нейтральною мінімум в цьому протистоянні, а якщо союзником, то взагалі просто чудовий розклад. Так? У Путіна інша задача. Йому задача роз'єднана Європа заради того, щоб він розуміє, що в принципі з кожною конкретною країною він може шляхом залякування, шляхом шантажу, підкупу, зміни політичних еліт, він може домовитися. З об'єднаною Європою йому, звичайно, це буде робити. І проблема тільки в тому, що і у Путіна нема можливостей. Він думав, що у Трампа є можливість, виявилося, що у Трампа немає таких можливостей. Так? Америка вже не та, світ змінився глобально абсолютно. Стратегії, які працювали 80-90 років назад, вони вже не працюють. Європа так, через приниження, через постійно, пам'ятаємо, як себе поводив Дівенс на Мюнхенській конференції, як я пам'ятаю, так, да, в 25-му році, в минулому році всього-навсього, так, нахабно, розповідаючи, які європейці, не хочу матюкливі слова, не з тому, які вони там нехороші люди, демократії немає і так далі. І бачимо зараз, так, зараз абсолютно інша тональність, вже є, тому що є чіткі розуміння можливості Америки. Навіть Трамп це розуміє, так? Він спробував, тобто середньої ваги проблеми, і дрібні проблеми в зовнішньому світу він ще може якимось чином вирішувати, як Венесуела, наприклад, так? Чи, можливо, як в майбутньому Куба. Вже більш серйозні проблеми, як то Іран, він же вирішувати в тому руслі, якому йому вигідно, він же не може. Я не кажу, що він там прямо сильно постраждав. Я думаю, що якщо зараз ціна дійсно почне падати на нафту, він спробує відіграти всю ту, плюси і війни не буде, нібито так. Тобто у нього є ще певний період у республіканців, щоб це відіграти. Тим більше, знову ж таки, зараз антиізраїльські настрої, вони не тільки пануючі в Європі, вони і в Америці, скажімо так, дуже серйозно посилились. Не все можна буде скинути на Бібі, на Нетаньяху, на Ізраїль і там щось придумати. Тобто ситуація така виглядає, що Путін не повинен отримувати підтримку зараз Америки у вигляді тої позиції, яку вона займала протягом останнього року. Більш того, є конкретні натяки, що Трамп повертається до стратегії, яку йому Рубіо радив з самого початку. Це тиск на Росію, для цього з'явилися всі можливості. І ось сукупний ефект усіх цих наших дій,
бензинових оцих всіх справ, ціни на нафту, певні економічні проблеми в Росії, незадоволення еліт, скажімо так, помірні успіхи. Казати, що взагалі у росіян немає успіхів на фронті, але помірні успіхи на фронті. Ну, от сьогоднішня новина, щоб закінчити це, які мене, ну, не те, що вразила, але я розумію, що зараз всі ми в піарі живемо, але це, мені здається, що ця війна майбутнього, так мовити, вона вже, її елементи розпочалися в Україні так, що західні джерела пишуть, що вперше штучний інтелект, тобто дрони, які самостійно обирають ціль, тобто ти просто запускаєш це як солдати, так би мовити, так, диверсанта, запускаєш в цю кіл-зону, і вони самостійно, без всякого управління обирають ціль, і це, звичайно, російський солдат, і вбивають його, так. Все це працює на те, що Путін, ну, я думаю, все ж, я сподіваюся на прагматизм, так би мовити, раціональний самого Путіна, що він все ж таки розуміє, що продовження війни для нього дорожче, поки він думає навпаки, що припинення війни для нього дорожче, ніж продовження війни. І оце, щоб поміняти, то от все це повинно спрацювати найближчі місяці, по ідеї. Ти знаєш, сьогодні я мав таке спілкування з декількома економістами. Вони мені про війну казали трохи інакше. Не в сенсі, як ми з тобою. Ми говоримо як люди політики, а вони як люди грошей. І вони кажуть, дивіться, Америка – це економіка номер 1 у світі. 30 там, трильйонів. Китай номер 2. Але як тільки Європу починають рахувати як об'єднану силу, вона стає економікою номер 2. Це не влаштовує ані Китай, ані Америку. Жодна з цих країн не хоче, щоб Європа була об'єднана і була економікою номер 2 у світі. Це перше. Друге, у Америки є чітке прагматичне бачення. Вони хочуть торгувати і заробляти з Росією, вони хочуть продавати російську нафту. Більше того, вони розуміють, що це робити не можуть через війну, через санкції, тому шукають варіант. Одночасно в Америці хочуть відірвати Росію від Китаю, зруйнувати відому ядерну тріаду, яка існує, і таким чином послабити Китай. Але забагато бажань, і єдине, що заважає, це те, що в голові Путіна, ну, скажімо так, далеко, навіть не те, що не раціо, навіть не емоцію, а сплошна шизофренія. І тут головне, щоб дійсно йому донесли, що це вже не бажання чи не бажання, а необхідність. І ситуація виходить за межі, коли він зможе хоч щось контролювати. У будь-якому випадку подивимося, що буде далі. Друзі, а я вам дякую за те, що ви сьогодні з нами присутні, за те, що ви вже реагуєте, поставили вподобайку, я сподіваюся, ви не забули це зробити. Якщо забули, поставте зараз, дуже буде супер. Підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. Напишіть, до речі, що ви думаєте з цього, чого почули, чи вважаєте ви, що дійсно з'являється вікно можливості, про які одночасно кажуть, до речі, політики з полярними поглядами, Зеленський і Порошенко. Мене це дивує, до речі, обидва кажуть про вікно можливостей. Поговоримо. І напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, звідки ви зараз спостерігаєте за нашою дискусією. Пишіть місто, селище, країну, регіон, район, область. Я вже бачу, у нас сьогодні Варшава-Дубна, у нас сьогодні Бельгія, Житомирщина, Сумщина, Латвія, Барселона, Краматорськ, Велика Британія, Миколаїв, Львів і Америка. Теж непогано. Тому пишіть, це важливо. Дякую вам, що ви активні. Скажи мені, будь ласка, от я в США все, що хочуть робити бізнес Росії, і не дуже це приховують. Але ж не можна вести бізнес через накладені санкції самою Америкою. Більше того, сьогодні припинилися дозволи Сполучених Штатів торгувати російською нафтою. Знову санкції. І інсайдери пишуть, що Трампу необхіден кінець війни. Особливо на тлі 3 листопада. Вибори в Сполучених Штатах. Чи зможе Трамп натиснути на Путіна? Які інструменти є для цього? Кнут чи пряник? Бо сьогодні Трамп заявив, що ми можемо надати Україні ракети. Це кнут.
але 100% по телефону буде якийсь пряник. Чи буде тиснути на Україну? І чи реально, бо на Вашингтонщині сьогодні говорять саме про це, що можуть бути санкції на Єрмака та інших людей з оточення Зеленського. То чи може бути це одним з інструментів теж тиску? Що буде робити Трамп, як ти думаєш? Бо європейці не приховують того, що вони сподіваються тільки зараз на те, що Трамп включиться. Якщо ж завтра зранку Трамп про все забуде, то, схоже, сподівання будуть марні. Ну, і з того, що ти сказав про економістів, чесно кажучи, не зрозумів, чим це відрізняється від політичних глядачів, особливо про шизофренію. Тому це точно не економічний термін. Я просто можу риторичне питання задати, а що ж заважало Америці торгувати з Росією до війни, до 2014 року? А вони успішно торгували, дивись. Ну, то вони там це мізерне абсолютно по зрівнянню з Європою, це мізер. Це реально. Вибач, переб'ю тебе. Зараз відомо, як американці викуповували навіть швейцарського великого трейдера, який належав росіянам, який торгував нафтою. Окрема історія – це як російське ядерне паливо через американські компанії потрапляє на ринок зараз. Американці фактично американці зараз починають доїти Росію. Ну, у Трампа є абсолютно логічно, так би мовити. Ну, це історія свіжа, це тому, що американці осягнули тільки саме завдяки війні Господи, України з Росією. Вони осягнули, що виявляється, і після того, як Трамп почав зробив цю тарифну війну, виявилось для Трампа, мабуть, це можливо це несподівано було, а можливо, все ж таки вони не думали, що настільки, що критична залежність взагалі світової економіки від рідко так цих земельних металів, яких до 90% вибудок контролює Китай, так? І саме в цьому напрямку в першу чергу Росія потрібна Китаю, тобто, ну, як альтернатива просто, так? Тут проблема соціальна, політична, економічна, все сходиться. Все це є, ну, ми знаємо, всі ці метали, все це є і в інших країнах, і можна, але питання ціни, питання екології, питання безліч, що не можна це робити в Америці таким чином, як це можна робити, не знаю, в цій, господи, як ця країна називається, в Латинській Америці, Болівія, да, господи, забув, де можна там просто дати на лапу, там, починаєш від президента, і копай собі як хочеш, ким хочеш і чим хочеш, так би мовити, так? В цьому є певна зацікавленість. Бути посередником в нафті, так би мовити, російській, в газі російській в майбутньому. Ну, це, звичайно, непогано, але це не трильйони доларів. Ну, це не трильйони доларів. Це дуже непогано, в принципі, але це більше навіть мова йде не про те, щоб заробляти, а просто контролювати енергоносії. Ну, якщо Росія на це погодиться колись, це буде означати, що Росія вже як суверенної, так би мовити, такої країни не існує. Тому що, ну, зараз вона знаходиться в таких просто складних обставинах, її обклали з усіх сторін санкції, тому вона така залежність від Китаю. Якщо ці санкції будуть частково чи повністю зняті, який сенс, так би мовити, Росії, маючи, ну, якусь певну клієнтуру по всьому світу. Ну, тобто безліч питань виникає, і ми ж знову ж таки, ну, дивимось на іранську цю війну, дивимось на попередні дії Трампа, так? Бажання на чомусь заробити і доказати американським виборцям, що ось він все це робить для Америки, для того, щоб повернути робочі місця, для того, щоб повернути все це, воно стикається з реальністю просто. І ця реальність, вона, ну, тобто, є популізм, є бажання, а є просто конкретика, так, конкретика, так, тайванський завод перенесли по виробництву чіпів, чудово, все нормально. А робітників знайти не можуть. Не хочуть вони працювати, не хочуть. Вони хочуть займатися тим, чи вони зараз мріяти про велику Америку, про оце, голосувати за Трампа, але працювати вони вже не хочуть і ніколи не захочуть працювати.
Вони ніколи вже не захочуть працювати. І наступні покоління не захочуть працювати, так? І їм приходиться привозити робітників з Тайваню. Ось вся, так мовити, політика економічна Трампа. Тобто порівнювати навіть Росію і Америку чи Росію і Європу неможливо за всіма ознаками, крім ядерної зброї. Тому бажання Трампа залучити Америку, і це бажання не його виключно, це історичне бажання. Історичне бажання американців, я постійно про це говорю, було безліч варіантів зробити так, щоб Росії не існувало. Чи принаймні не існувало в такому вигляді, як вона великої країни. Америка, виходячи з своїх геополітичних інтересів, протистояння з Британською імперією, з Європою і так далі, вона робила, грубо кажучи, робила все, щоб Росія далі залишалася отаким полюсом, так би мовити, на який Європа витрачає ресурси, сили і тому подібне. Так? Підключилася після того, як помінялися взагалі, в принципі, тобто навіть не співробітництво, коли глобалізація змінила взагалі саму суть цієї, скажімо так, існування сучасної економіки. Тобто ми бачимо зараз, на прикладі, Іран, який живе 45 років під жорсткими санкціями, так чи інакше, все ж таки режим витримав війну з найбільшою країною, наймогутнішою країною світу. І тут нічого з цим не зробиш. Причому, маючи в резерві найбагатші монархії Перської затоки, високотехнологічний Ізраїль і так далі. Нічого. Ми тільки єдине, що в п'ятницю ми чекаємо того, наскільки ця ганьба. І це, причому це не Трампа ганьба, так би мовити. Так, Трамп і вийшов. Він зайшов і він вийшов. Це, серйозніша ганьба буде для Нетаньяху в тому числі, так? Чи захоче взагалі цей меморандум якимось чином підтримувати, чи захоче він кинути виклик взагалі Трампу. Тут безліч проблем, безліч таких ситуацій, які все ж таки говорять про те, що, скажімо, всі ці геополітичні плани, які є в голові Путіна чи в голові у Трампа, вони, м'яко кажучи, дуже часто є чи не вирішеними в принципі, да? Тобто їх не можна, не можна провести другу Ялту, не можна. Тому що там, грубо кажучи, це була результат Другої світової війни і переможців, які знищили практично конкретну державу-агресора, так? На чому буде побудовано це? Тобто ця російська ідея, і так само Союз Америки і Росії. На чому він буде побудований? Я не кажу, що неможливо, в принципі, відірвати Росію від Китаю. Але і Китай же не сидить на місці і чекає, дивиться на це все, що буде відбуватися. Тобто все набагато складніше, і в цій ситуації війна України проти Росії, вона все ж таки є таким фактором, який заважає взагалі говорити на ці теми. Трамп це розуміє, європейці це розуміють, єдиний, хто не... Китайці це вже, мабуть, розуміють, так, до певної міри. А єдиний, хто це не розуміє, Путін не розуміє, він не тому, що він не розуміє апріорі, а тому, що в нього в кут проблем, так би мовити, стоїть єдине питання. Це власне виживання, влада, життя і так далі. Що знову ж таки, Трамп, що б він там не вірив, як би все не погодив, він розуміє, що забув, який це рік, в 29-му році, на початку року, він збере свої віщички, збере свій бальний зал, збере, так би мовити, на всі, викрутить золоті ці канделябри з овального, так би мовити, кабінету, так, і поїде на своє, так би мовити, ранчо, не ранчо, на гольф-клуб свій, так. І на цьому, і все, так би мовити, да? І далі він буде знов бувшим президентом і так далі, і так далі. Навіть Сі Цзіньпін не може планувати, думати, що він вічно буде. А Путін хоче, для нього це питання реально виживання. Нема жодної системи не побудовано
ним в тому числі, яка би гарантувала щось, окрім просто фізичного знищення його, як тільки він втрачає важелі впливу, тобто владу, так? І він виходить з цього, ну я вже про це казав, що для нього небезпечніше. Це продовження війни, і він вірить, можливо, він вірить, що йому генерали про це говорять, йому там Набіуліна це йому говорить, яка хворіє вже там місяць, так? Вже, мабуть, перестали йому говорити про це, так? Що економіка витримає. Тим більше, знову ж таки, ну ми розуміємо, в якому ми живемо. Нам хочеться вірити в хороше, так?